Іван Вишенський, послання до єпископів скорочено. Послання пишеться у відповідь на оборону згоди з латинським костьолом та вірою, що Римо служить, яке підписали архієпископ Михайло, єпископи Поті Кирило, Діонісі і Григорко, представники Вищого духовенства, що погодились на унію об'єднання католицької та православної церков. Він називає їх унією. Гадючою унією, дивується, чому вони вважають себе святими, хоча нічого для святості не зробили. Вишенський шукає євангельського сліду, який веде до пізнання та допомагає правити людьми. Для цього треба пройти п'ять ступенів: перший віра Христова, другий виконувати заповіді, третій зректися самого себе, четвертий зректися господарства. Друзів та батьків п'ятий остаточна убогість треба роздати все своє. Але тільки ті, у кого увійшов Дух Святий, можуть стати справжніми священниками, Всі інші тільки вважають себе святими. Автор запитує, чи виконують єпископи всі п'ять ступенів. Виявляється, що не виконують навпаки. Вони визискують зі своєї пастви. Ніхто з них не допомагає бідним, але користується їхньою працею. Не покидають вони своєї хати, не зрікаються себе, не роздають своє майно? То чому ж вважають себе святими? Наприклад, Іпатій Поті раніше мав лише чотирьох слуг та бідний одяг, а тепер має аж десятьох прислужників та дуже багате вбрання, те саме і інше. Як же ці люди можуть чити інших вірі святій? Бідні хлопи краще за них для Бога, бо нічого не мають і не розкошують так, як єпископи. Твір складається з двох частин, має чітку композиційну будову перша частина викриття нечестивого життя єпископів, друга полеміка з унітами та католиками. Питання об'єднання церков проблема різниці між католицькою і православною церквами набували в той час не тільки релігійного, але й політичного забарвлення, оскільки через релігійний вплив відбувалося підкорення політичне та культурне.